Доброго вечора всім, хто разом із Суспільним мовником «Я Поділля» підбиватиме інформаційний підсумок понеділка 30 вересня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Першу із 27 новозбудованих амбулаторій, які планують відкрити цьогоріч на Хмельниччині, презентували в Городоцькому районі. Акція до Міжнародного дня усиновлення відбулася в Хмельницькому. Пасовище втратила громада села Гриценки Красилівського району. Нову амбулаторію сімейної медицини відкрили сьогодні в Городоцькому районі в селі Пільний Олексинець. Це перша із 27 амбулаторій, які планують відкрити цього року на Хмельниччині, повідомляє директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич. За його словами, збудували її за 11 місяців. Вартість нової будівлі разом із обладнанням – понад 8 мільйонів гривень. Валентина Бабійчук, жителька села Пільний Олексинець, каже, у своєму селі проживає все життя. Жінка каже, відкриття такої амбулаторії для них свято. Ми доїжджали в городок, нас не було нікого, нас не взагалі закритий медпункт, тільки санітарка сиділа. А зараз ми маємо от і лікаря чую, і медсестру, укомплектовано. І всі медичні, мабуть, будуть, що можна прийти змірити тиск. Ми кажемо, виділимо спеціальну неділю, якусь неділю один день, щоб приходити сюди і для профілактики, щоб вимірити тиск і подивитися, чи ти здорова, можна, може рентген буде, може що. У новій амбулаторії обслуговуватимуться жителі чотирьох сіл. В нашій амбулаторії має обслуговуватися до 2000 населення. Це населення села Пільний Олексинець, Підлісний Олексинець, Слобідка Олексинецька і Жищенці. Середня вікова категорія наших сіл – це 59-60 років. Це в середньому така вікова категорія. Амбулаторія буде обслуговувати 1860 жителів, які розташовані в навколишніх селах. Села великі і потребують надійної, якісної медичної допомоги. Сімейний лікар Марія Кобільник – молодий фахівець родом зі Львівщини. На роботу до Пільного Олексинця направлена по державному розподілу. Для неї в амбулаторії передбачено житло. Мені буде вигідно тут працювати і жити на місці. Ну, все в одній будівлі, і це зручно, нікуди не потрібно буде доїжджати. Якщо мені буде тут комфортно і мені буде тут подобатись, то я думаю, буду тут працювати і надалі. Це одна з перших амбулаторій на Хмельниччині, яка побудована за сучасними технологіями, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Табельне оснащення воно сучасне, воно відповідає всім європейським нормам, і кардіограф, і лабораторне обладнання. Сюди може прийти будь-який хворий, зробити аналіз, кардіограму. Коли буде встановлений телемедичний пристрій, тоді можна буде проконсультуватися хворий і сімейний лікар проконсультуватися на другому рівні з районною лікарнею, з вузьким спеціалістом, якщо при потребі, і з обласними закладами. У планах до кінця року відкрити ще 26 амбулаторій. У них приблизно одна проєктна вартість. Через те, що це типовий проєкт, каже тимчасово виконуючий обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації Володимир Кальніченко. Всі амбулаторії з житлом на одного лікаря, так як і ця, значить, це десь трохи більше 7 мільйонів гривень. Понад 6 мільйонів гривень, яких виділено за державною програмою з державного бюджету розвиток сільської медицини. І мільйон коштів виділено за умовою ж державної програми на співфінансування з місцевого бюджету, тобто з районного бюджету. Підрядники збудували амбулаторії за 11 місяців. Згідно проектно-кошторисної документації, загальна вартість 8 мільйонів 735 тисяч гривень з медичним обладнанням та устаткуванням. Підведені зовнішні мережі – це електрогазопостачання, каналізація, септик і інтернет, оптоволокно швидкістю 100 мегабіт. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
У державних закладах Хмельницького перебувають 204 дитини до 18 років, котрі потребують усиновлення. Про це сьогодні повідомила начальниця служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур на акції до Міжнародного дня усиновлення. Захід відбувся на території Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. За її словами, захід був розрахований для дорослих вчителів, батьків, працівників освіти і студентів, які працюватимуть у сфері соціальної допомоги. Відвідати захід міг кожен бажаючий. Під рахунок учасників акції не проводили, каже Ніна Магур. За нашими підрахунками, до акції долучилося 87 осіб. Єдине пасовище відібрали в місцевої громади села Гриценки Красилівського району. Про це розповів Гриценківський сільський голова Леонід Куклінський. За його словами, без будь-яких попереджень громади, сільради і депутатів, 17 гектарів пасовища Головне управління Держгеокадастру Хмельницької області виставило на аукціон. У подальшому його придбало ТОВ «Золоте колосся 2017», яке займається аграрним бізнесом. Тримаю 5 курів, каже мешканка села Гриценки Красилівського району Катерина Радіонова. Не буде де виписати худобу, додає жінка. Ми живемо з цих курів, бо немає де працювати, і ми вже певно доходимо до пенсійного віку. Ну, якби колись ми вже були б на пенсії, так би вже чекали тої години, якої нам була назначена. А так ще мусимо працювати, бо як же жити? Ну, будемо ходити з торбами по селі, певно, типу, як жити? Ну як? Ну от як люди понімають? Так вони ж мільйонери, і в них же стільки цих гроші, цього всього, хіба цих вже кусочок землі. Я тримаю ми тримаємо чотири корові, продаємо молоко в державу, здаємо, і за ці гроші ми живемо. Купуємо коровам, корми купуємо, і самі проживаємо, бо треба і газу платити, і якось лаха купити, щоб мати що вдягнутися. На тому пасовиську випасаємо корови. От на тому пасовиську, що його захватили, ми випасаємо там корови. Там пів села випасає корови. Леонід Куклінський ситуацію навколо пасовища вважає рейдерським захопленням землі. Ну, воно так іде по цільовому призначенні, пасовище, земля запасу, пасовище. От я на карті вам показував, прекрасно бачили, це карта 2002 року. Це Держгеокадастр, це, я думаю, що це, не я не думаю, це я впевнений в цьому 100%, що Держгеокадастр без відома громади, без відома, хоча сказали, що з 1 січня 2019 року землі будуть належати громаді, от, і буде розпоряджатися громада, без нашого погодження, хоч вона і за межами населеного пункту, але все-таки є якась влада ще на селі, у нас є сільська рада. Є депутатський корпус, які повинні були хоч би прийти і сказати, чи приїхати, повідомити нас, що буде проведений аукціон, чи ще щось. Ну, нічого ми про це не знали. Товариство «Золоте колосся» 2017 брало участь в аукціоні 24 вересня, каже директор товариства Сергій Савіцький. За словами Леоніда Куклінського, 17 гектарів землі оцінили у 40 тисяч гривень, а ТОВ цей лот виграло за 41 тисячу. Ми надали свої документи, пройшли перевірку і мали змогу участвувати в цьому аукціоні. Він пройшов, цей аукціон, і наша фірма «Золоте колосся» виграла аукціон. Будемо звертатись до прокуратури, каже Леонід Куклінський. І ми звертаємося в Генеральну прокуратуру України, тому що в обласну прокуратуру, Хмельницьку обласну прокуратуру ми звертатись не будемо, тому що це Держгеокадастр підчиняний області, і ми зрозуміли, що там толку буде тяжко вести. А от люди, бачу, кричать, у них є прийомна до Зеленського, вони хочуть їхати до Зеленського в Київ. Аби ця справа набула більшого суспільного резонансу, жителі села звернулися до громадських активістів, каже Леонід Куклінський. У разі неповернення пасовища селянам ми готові на радикальні кроки, каже активіст громадської організації «Право та справедливість» Микола Олійник. Звернулися жителі Гриценецької селищної ради про допомогу по поводу рейдерського захвату земель і пасовищ. Це українська організація атошників і волонтерів. Ми будемо перекривати дороги, будемо, коротше, робити підтримку жителям всім, чим ми зможемо. В обласному Держгеокадастрі запевняють, діяли виключно у рамках закону. Наказом від 5 грудня 2018 року дана земельна ділянка за пропозицією відділу Красилівського районі Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області була включена в перелік ділянок і права на які пропонуються на до продажу на земельних торгах. Згідно інформації нашого відділу у районі ця земельна ділянка відносилася до земель запасу, була землями державної власності і є земельною ділянкою державної власності, і жодних заборон на те, щоб виставити цю земельну ділянку на земельні торги, точніше, право на цю земельну ділянку на земельні торги, не було. За словами Олени Халапчук, Держгеокадастр погоджує продаж земельної ділянки лише з об'єднаними територіальними громадами, а Гриценки є сільською радою. Крім того, щорічно 41 тисячу гривень податків за користування цією земельною ділянкою отримуватиме саме ця сільрада, додає жінка. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.
До Меджибужа прибули паломники, аби відсвяткувати Новий рік. Саме в цьому місті похований засновник хасиду Ісраїль бен Еліазер Баал Шем Тов. У релігійну історію він увійшов під ім'ям Бешт. Святкування розпочалося вчора після заходу сонця. Нагадаємо, цього року з 29 вересня до 1 жовтня євреї всього світу святкують Новий рік за юдейським календарем. Цього разу вони відзначають ювілейний 5780 рік. Оновлену малу сцену відкриють у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. За словами директора театру Андрія Ковальчука, на її оновлення витратили 50 тисяч гривень з бюджету театру. Планують відкрити сцену прем'єрним показом комедії «Бернарда Шоу», на репетиції якої побувала Леся Боровець. Я повинен відпрацювати подорож. Ой, а що це значить? Ви ж не моряк! Ні, я не моряк. Я намагаюся скласти опис подорожі, який буде на друкованих захопливих путівниках серії «Марко Поло». Якщо я не напишу 2000 слів за день, мені кают. А мені їх не написати, якщо ви весь час будете розводити теревені зі мною. Це уривок романтичної комедії «Бернарда Шоу. Одруження по-англійськи» у режисерській постановці Нати Бударіної з Києва. Репетиція пройшла на малій сцені Муздрамтеатру імені Михайла Старицького. За словами головного режисера театру Дмитра Гусакова, обирали п'єсу, керуючись всеохопленням глядацької аудиторії. Мені здається, що вона може бути цікава як і молоді, так і середньому, і старшому віку. Так як це відкриття, було важливо обрати такий матеріал, який був би цікавий різній категорії глядачів. У постановці двоє героїв – він та вона. Одну з ролей зіграла актриса Муздрамтеатру імені Старицького Сніжана Туткевич-Самойлова. Каже, її героїня харизматична, чітко розуміє, що їй потрібно, і вперто цього добивається. Цікаво грати того, хто тобі не притаманний. І все, знаєте, складається з чого? З кількості репетицій. Якщо у тебе достатньо репетицій і ти готовий, ти можеш зіграти багато чого того, що ти не вмієш. Нагадаю, вистави на малій сцені в театрі Старицького не ставили близько 5 років. Цьогоріч, 2 жовтня, прем'єрою вистави її відкриють, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. Ми модернізували, зробили більш комфортнішу та зручнішу глядацьку залу, тому що раніше всі глядацькі крісла було на одному рівні. Тобто ми поміняли і одяг сцени деякий, і в принципі ми зробили майданчик на 80 місць. Дмитро Гусаков додає, мала сцена стане своєрідним стартом для молодих режисерів, постановки яких з часом можуть грати на великій сцені театру. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Збірна команда України стала чемпіонкою Європи з бойового самбо серед 15 збірних країн континенту. Змагання відбувалися в польському місті Жешув. Змагалися 235 спортсменів вікових груп дорослі, юніори та юнаки. Президент Федерації бойового самбо Хмельницької області Олександр Марчук повідомляє, на чемпіонаті Європи виступали й самбісти Хмельницької області. Зараз ви побачите фінальну сутичку срібного призера в особистому заліку серед чоловіків Федора Рібкова з Хмельницького спортивного клубу «Комбат» у ваговій категорії понад 90 кілограмів. Федір у синьому. Зі слів Олександра Марчука, командне друге місце серед дорослих посіла команда Молдови, третє – Польщі. Переможцями були й українські юніори та юнаки. В командному заліку серед юніорів срібло дісталося словакам, бронза – французам. У цій віковій групі в особистому заліку бронзовим призером став Андрій Шамрай з шепетівського клубу «Пересвіт» у вазі 68 кілограмів. А серед юнаків, де українська команда також стала чемпіонкою, друге і третє місця посіли команди Молдови та Польщі. У змаганнях юнаків брав участь хмельничанин Антон Марчук у ваговій категорії понад 82 кілограми. Юнак в особистому заліку став бронзовим призером. До змагань спортсменів готували тренери Олександр Марчук, Олег Рудіч та Дмитро Дмитрач. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на кубок міського голови. Змагання відбувалися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. Ветерани, аматори, жінки, діти взяли участь у змаганнях. Всього на чемпіонаті зареєстровано 10 категорій, розповідає головний суддя змагань Василь Ізубчук. 1960 метрів довжина доріжки, і відповідно в кожному класі буде по хвилину складена, ну вже є регламент затверджений змагань. Клас мотоциклів Open MX2 буде долати доріжку 20 хвилин, відповідно діти будуть їхати 12 хвилин. Наймолодші діти вікової категорії від 5 до 9 років будуть 7 хвилин їхати, аматори будуть їхати 15 хвилин і квадроцикл.
цикл також 15 хвилин. Першу перемогу серед аматорів здобуває Олександр Ліпінський. Чоловік каже, на цих змаганнях потужні мотоцикли не відіграє важливу роль. На цій трасі вони, ці мотоцикли, рівні. Що у нас є 250, є 450. Ці мотоцикли тут рівні. Траса без підйомів, спусків, вона тут на такому рівнині. І тут мотоцикли однакові. Залежить від підготовки, від майстерства самого гонщика. Серед дітей перемогу на першому заїзд буває Остап Андрух із міста Бучач. Я їжджу в класі 65 сантиметрів кубічних. Я їжджу 2 роки. Батько Остапа Андруха Володимир Андрух підтримує таке захоплення сина. Син почав займатися, якщо точно, перший раз сів на мотоцикл в квітні минулого року. Десь рік, півроку ми проїздили самостійно без тренера, потім ми почали займатися з тренером. Дмитро Денисюк їздить на мотоциклі вже давно. Проте взяти участь у змаганнях з мотокросу б не наважився, каже чоловік. Я би боявся брати участь у змаганнях. Ну, для мене би спостерігати, подивитися, як вміють проходити повороти і їздити по трасі. В майбутньому Хмельницькому планують проводити міжнародні змагання з мотокросу, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Є плани відроджувати цей вид спорту, в майбутньому зробити проектно-кошторисну документацію для проведення тут капітальних робіт, для того, щоб відновити, зробити сучасний тут мототрек, для того, щоб було проводити тут і змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Андрій Гумений, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Зустрінемося о 20:30.